У Дніпропетровську безкоштовним інтернетом у маршрутках вже нікого не здивуєш. Тепер до цього тренду почав долучатися і приміський транспорт. Першим повезло пасажирам лінії Дніпропетровськ-Синельникове. Хоча при нас інтернетом ніхто не користувався. Та взагалі ще мало хто знає про це нововведення. Я без поняття. Невисокий попит на Wi-Fi підтверджує і представник компанії, яка встановлювала обладнання в автобусах. Просто пасажири ще не встигли звикнути до такої можливості. Хоча користуватися дуже просто. В принципі, дуже легко, як за границею, в основному це все відбувається. Знаходите сеть безплатного Wi-Fi, підключаєтесь, вам випадає 15-секундний рекламний блок, ви його просматриваєте, нажимаєте кнопку «Вход в інтернет» і все. Інтернет обіцяють стабільний. Перебої можуть виникнути лише у випадку проблем із покриттям. Або якщо автобус перевищить швидкість 120 км на годину, тоді обладнання не встигатиме переключатися між вишками. І 2-3 хвилини пасажири не зможуть переглядати котиків і ставити лайки. Оплатою за безкоштовний Wi-Fi буде перегляд реклами, тож на вартості проїзду це ніяк не позначиться. Користувач підключається, йому вибиває ролик, після 15-секундного, там 10-15-секундного ролику він має безлімітний доступ до інтернету з швидкістю 14 Мбіт. Усе обійшлося без тендерів і конкурсів. Тут обласна адміністрація виступила у якості посередника. Вона знайшла для перевізника фірму, яка погодилася встановити обладнання та заробити на рекламі. Якщо проект визнають вдалим, то інтернетизація автобусів продовжиться. В дане время это пилотный проект на одном маршруте Днепропетровск-Синельниково междугородном. Если этот проект себя зарекомендует с положительной стороны, будет Wi-Fi установлен на других автобусных маршрутах и транспортных средствах. Уже розпочали обладнувати маршрутки, які їздять до Павлограду. Далі на черзі Дніпродзержинськ, Підгородне та Новомосковськ. А от на шляху до Кривого Рогу є проблеми із покриттям інтернету, тож найближчим часом оснащення Wi-Fi під питанням. Сергій Філіпов, Макс Бодриченко, новини 9 каналу.